Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами. На минулій нашій зустрічі ми з вами мандрували екологічною стежкою та дізналися, які бувають види вітру. А сьогодні я пропоную вам продовжити нашу мандрівку і познайомитись з явищем природи дощ. Шановні батьки та любі діти, а вам цікаво дізнатися, як утворюється дощ? Тоді слухайте. Звідки з'являється дощ? Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках. Від чого вода випаровується? Вода перетворюється в пар. Краплинки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі краплинки води формують хмари. Чим більше випарувалось води, тим більшим стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких великих хмаринок досить багато, то вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ. Під час дощу потрібно мати з собою парасольку і гумові чоботи, щоб не намокнути і не застудитись. А яка ж користь від дощу? Дощ – це вода, а вода необхідна всьому живому на землі. Без дощу не виросло б жодне дерево, дощу потребують і квіти, дощу потребує будь-яка рослина на нашій планеті. Без дощу ми б не змогли отримати врожай овочів та фруктів, та й не виросли б гриби в лісі. Дощ наповнює прісною водою річки та озера, з яких п'ють воду дикі тварини та птахи. Всі радіють дощику, бо дощ – це вода, а вода – це життя. У водоймах живуть риби та інші прісноводні жителі. А також водойма є домівкою деяких видів птахів та тварин. Водою також користуються люди, яка в очищеному вигляді потрапляє в будинки через водопровід. Завдяки чому ми можемо безперешкодно прати свої речі, приймати ванну чи душ, вмиватись, мити руки та готувати їжу. Якби на нашій планеті не було б дощів, то все навкруги висохло і перетворилось на велику пустелю. Але є і шкода від дощу. Дощ дуже потрібен на нашій планеті, але велика кількість опадів може призвести до катастроф. Переповнені водою річки можуть вийти з берегів та затопити міста та села, а найнебезпечніше всього після рясних дощів у горах, де виникають стрімкі потоки руйнівної сили, які знищують все на своєму шляху. Малята, а чи подобається вам дощ? А що ви берете на прогулянку під час дощу? А на наступній нашій відеозустрічі я розповім вам про ознаки весни. Вітаю вас, шановні батьки та любі діти в країні сенсорики. І сьогодні я пропоную вам пригадати таку геометричну фігуру, як квадрат. Я вам вже про неї розповідала, пам'ятаєте? Шановні батьки, допоможіть дітям пригадати таку геометричну фігуру, як квадрат. У квадрата є свої особливості, по яким його легко впізнати. У квадрата 4 кута. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Також є 4 сторони. 1, друга, третя, четверта сторона. Його не можна котити, бо заважають кути, але можна поставити на 4 різні сторони. Всі сторони квадрата рівні між собою. Нас оточує дуже багато предметів, які мають форму квадрата. Ось, наприклад, вікно у кімнаті квадратне. Картина на стіні квадратна.
Кубик квадратний. Килим на підлозі квадратний. Дзеркало на стіні квадратне. Подушки квадратні. Тумба квадратна. Малята, пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Шановні батьки, допоможіть дітям визначити, що тут зайве. Діти, що у нас тут є? Кубик, пірамідка, килим. Що тут зайве? Якої форми кубик? Має форму квадрата, а килим також має форму квадрата. Пірамідка не має форми квадрату, тому вона зайва. А що зайве тут? Тут у нас є дзеркало, кавун та вікно. Що зайве? Так, кавун. Наступний малюнок. Тут є тумба, подушки, картина та груша. Що зайве? Так, зайва груша. Діти, я впевнена, що всі ви змогли вірно визначити, який предмет був зайвим. Малята, а що у вашій кімнаті має форму квадрата? Знайдіть та назвіть ці речі. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям. А на наступній нашій відеозустрічі ми з вами пригадаємо таке поняття, як високо та низько.